Це старе стоматологічне обладнання обласної стомат-поліклініки, датоване ще періодом Радянського Союзу. Досі його тут ніхто не змінював. Раніше у нас було настільки старе устаткування, що воно було в деяких мірах 70-х років випуску. Тобто просто пацієнт лякався, коли сідав до нас в крісло, він згадував ті часи, коли при Радянському Союзі йому приходили, робили боляче. Нове устаткування – це перш за все для пацієнта, це є зручність. По-перше, крісло, по-друге, все є під руками. Зручність роботи лікаря-стоматолога. Так розповідає про встановлене нове обладнання у Хмельницькій обласній стомат-поліклініці завідувач ортопедичним відділенням Вадим Яремов. На новому устаткуванні вперше лікує зуби хмельничанка Оксана Огородник. Каже, поліклініку відвідує 20 років. Приємно вражена, дуже гарне обладнання. Мені як пацієнту подобається. Завідувач хірургічним відділенням Олександр Івасішин каже, у такому масштабі оновлення устаткування у поліклініці давно не було. Я з 92-го року працюю. Ні разу у нас не було такого великого обновлення, устаткування цього всього. Наша в хірургії була одна нова установка, придбана десь років 10 назад одна. Зараз ми отримали ще дві нових установки, які значно спрощують роботу хірургів. Менш травматично можна проводити всі втручання. Більш оперативно вирішувати питання складних видалень. Матеріально-технічну базу обласної стомат-поліклініки оновили за кошти медзакладу, каже його директор Олександр Костюк. Обласна стомат-поліклініка отримала нові стоматологічні установки в кількості 17 штук штатних установок та плюс одну, тобто 18-ту – це портативна установка, яка дає можливість виїжджати мобільним бригадам стоматологів на виклики на дім або в інші заклади, будинки престарілих та інші заклади за вимогою або за потребою. Установки коштують, ці, що ми придбали, коштують майже 3 мільйони гривень, тобто це 18 стоматологічних установок. Кошти, за які ми придбали ці установки, це кошти, завдяки з яких було сформовано статутний фонд лікувального закладу. За словами Олександра Костюка, на новому обладнанні безкоштовно обслуговуватимуть пільгові категорії населення Хмельницького та області, зокрема військовослужбовці та їх родини, сім'ї загиблих військовослужбовців. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.